Поламився наш моторчик. Будемо зараз розбиратися. Що тут? А що розбиратися? Ось. Бачите? Я думаю, що це по-любому шпонку обнесло. Зараз треба зняти штифт. Всегда з собою є інструмент для таких ділов. Так. Та на лучший телефон. Вот так вот. Що, достати цей шплінт? Чи штифт, як він правильно? Це шплінт. Не видереш, да?